Однією з найхарактерніших особливостей творчої індивідуальності Івана Нечуя Левицького є гумор, який сам письменник вважав невід'ємним елементом української психіки, багатої на жарт, смішки, штукарства та й загалом на гумор, ще часом і дуже сатиричний. Це невимушений життєрадісний сміх, що сягає корінням у фольклор. Гумор лунає на багатьох сторінках творів письменника. Його гумор набуває різноманітних відтінків – від світлого, життєрадісного сміху до сумно-іронічної посмішки або прямої карикатури. Перейнята ним і одна з найкращих повістей Нечуя Левицького – «Кайдашева сім'я». Твір було опубліковано в 1879 році. Перед нами проходить ціла низка колористичних постатей – старий Кайдаш з його забобонами і частим прикладанням до чарки. Улеслива і чванлива Кайдашиха, понурий і суворий Карпо, горда і бриклива Мотря, тиха Милашка і жвавий, запальний Лаврін. Придивімося до чоловічої половини сім'ї Омелька Кайдаша. Чим живуть? Про що ж вони мріють? Карпе, а кого це ти будеш свати? Бо, мабуть, перед Семеном тебе батько, та вже його жених. Посватаю кого, трапити. Карпе, сватаю, мабуть, знаєш кого? Сватаю Палашку. Кращої от Палашки на всі Семигори немає. Сватаю, якщо тобі треба. Ну, якщо на мене, то я б сватав Палашку. У Палашки брови, як шнурочки. Моргне, ніби вогнем сикне. Одна брова варта цілого вола, а другий і ціни немає. А що гарна, як намальована. Коли в Палашки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби. То свати хівлю. Хівля доладна, як писанка. І вже ж доладна. Ходить, неначе горох ступі товче. А як говорить, то носом свистить. То свати Вівдю. Чим Вівдя не гарна? Вона як тонісінька, як сопілочка грає. А тиха, як ягниця. Тиха, як тилиця. Мені, аби дівка трохи бриклива була, щоб у неї серце з перцем було. Ну то свати тоді Хімку. Хімка як гарна, так і перекинеся. Коли в Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом, вона чує, як на небі млинці печуть. А ходить, неначе горох точить. Такі викрутаси виробляє. А чого це ви поставали? Та посталакаєте своїми язиками, бо то що, а? Чи ви не знаєте, що сьогодні святає п'ятниця, а? Хіба можна паскудити не язиками такими, а? А ви знаєте, стай, Маріне, сюди, стай, сину. А ви знаєте, діти, хто у оцю п'ятницю цілісінький день попостить? Карпе, чуй, той не потопатиме ніколи в воді і не вмре наглою смертю. Чуй! В Семигорах нема, де їх топиться. А, я розумію. Став, ставках старі жаги по коліна. Як Бог дасть, то й калюжі втопиться. А, хіба що з корчми йдучи, як батько це робив. От, от ти таки отим язиком, Карпе, злиш мене, ніколи його за зубами не тримаєш, га? Та допікаєш мене тими гіркими сльозами до серденька мого, га? А чи ти не знаєш, Карпе? Що хто із дітей, слухай, дивись сюди, батьків поважає, того Бог прославляє. Дивись на мене, а хто не поважає, того Бог карає. Чув? Слухай, Карпе, ну скажи, хай, ну кого ти будеш свати? Почепись. Слухай, звати, знаєш кого? Олену Головку. Та кругленька, як цибулька.
Повна вида, як повний місяць, а щічки, як яблучка, а зубки біленькі, як біла ріпа, а коса, як праник, а сама вона здорова, як тур, як іде під неї аж земля з погами. Гарна! Мордою хоч пацюки бий! Ну то звати Одарку Ходаківну. Одарка тоненька, як очеретинка. Вона така маленька така, гарненька, тонісненька така, як туполя. А личко таке малесеньке, хоч водичку з неї пий, з того личка. А тиха, як вода. А вже ж знайшов красуню. Та вона лице як тріска, стан як кописка, руки як кочерги. Сама як дошка, як іде, то аж кістки торохтять. Ну ти вже і вередливий. От коли я собі буду обирати дівчину, то я оберу собі таку гарну, як квітка. Червону, як червона лузикалина. А тиха, як тихе літо. Мені, аби робоча та проворна була. Та трохи куслива, як мухи у пасіку. О, так... Сватай мотрю, допиши у старшу дочку. Та й вирядлива, і не й серце з перцем. Карпо, чого ти став очі витріщив на ту яблуню, наче корова на нові вороти? Га? Чи тобі немає що робити, га? Ну чому ви це ходите, нипаєте, нипаєте без роботи? Ну то тако стійте, хоч руками махайте, як не доладу до роботи, бо мене коробить.